На Дніпропетровщині з-під варти втекли двоє засуджених. Надзвичайна подія сталася в стінах Криворізької виправної колонії номер 80. Обидвом втікачам 24 роки. Покарання відбували за зґвалтування та пограбування. Одному з молодиків залишалось сидіти всього рік, іншому – менше 5. Нині в пошуках зухвалих тюряжників задіяні всі правоохоронні відомства регіону. Після затримання кримінальному дуетові загрожуватиме новий термін – до 8 років ув'язнення. Розпочати досудове розслідування за частиною 2 статті 393 Кримінального кодексу України. Проводяться першочергові слідчо-розшукові дії з метою встановлення місця знаходження зазначених засуджених.